Стилізація Кузіра Іван. Лекатуру, госконсилер, ну, партійно, пила комісія, що в ультиму партичпарів, партичпат, ну, має жабки консилер, кума фоспу на кума, партичпат на комісія, не партичпат, то діо, наприклад, кондонізація. Я стою пропун з Лікшурем, кущен зайшли прочинті та кому, ну, партичпила комісія, ши, який оце, наоборот, можеве, пенла, пункту 1-1, чин за 60 саларії, ши пункту 1-2, до за шо. Оце кого спризачалі, я з примешті у мізділі, ши... Мінус. Мінус. Чин за 60, ши пункту 1-2, до за шо. Дивізер, чин за 10, пропав чин за 10 авто, вас. Оці фінанси, скори. Да, позитив. Так, кому, ну, партійчим поїл принести, ще завжди прочинки, думаю, принести. Ну, мені ребята, ми сьогодні облігацію не підуть, а кому мотивуєш один, це пату, чинш один, це мурм, то дом Василка, наприклад, колеги змінили, а і стат для рядучої індемнізації у них. Ну, я вам можу... Так, це вот так, чоловік, це. Вона німка. Так, син, син, цей. Ну, наймус. Патворцюс. Чинь. Казарку. Сила,